З останнім часом бачу позитивні зміни в нашому місті. Я думаю, це більше пов'язано з мером міста. Якби він правильно все налаштовує. Так, от оці всі моменти, які лікарні, обслуговування, тролейбуси, тобто от такі елементарні для людей, обидіні, не знаю, це речі, вони стають простіші, скажімо так. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.